Понад 13 мільйонів українців мешкають у сільській місцевості. Для них держава створює мережу медичних закладів, що надаватимуть найнеобхіднішу допомогу. Амбулаторії та пункти здоров'я розташовані так, щоб підтримка медиків була доступною і надходила вчасно. Заклади оснащені сучасним обладнанням, підключені до мережі інтернет і мають службовий транспорт. Якісна медицина у селах стає можливою. Реформуємо медицину у сільській місцевості.